уряд приймає рішення про передачу Державної фіскальної служби в пряме підпорядкування Міністерству фінансів України. Я підтримую реорганізацію служби, але хотів би, щоб ми говорили про практичні кроки і наслідки цієї реорганізації. Півроку, дорогі друзі, у вас немає. Попереднє керівництво Державної фіскальної служби мало півроку і не справилось з тими завданнями, які я ставив. Саме тому уряд розпочав розслідування, і все керівництво ДФС було відсторонено і замінено. У вас є 3 місяці. 3 місяці на те, щоб платники податків відчули нову і якісну податкову культуру, яка буде запроваджуватися керівництвом Державної фіскальної служби. І підкреслю, не тільки наверху, так як у нас наверху є багато змін. Щоправда, вони не доходять донизу. Так як нанизу залишаються ті самі правила, ті самі люди, така ж корупція. Щоправда, у нас зараз модне слово децентралізація, і мені здається, що воно і до корупції також стало відноситись. Децентралізована корупція. І нанизу повинні бути реальні зміни.